рамках Паризького автосалону представлено електричний кросовер Renault 4 e-Tech, стилізований під популярну модель із 60-х років. У 1956 році Renault під керівництвом П'єра Дрейфуса розробив революційний автомобіль Renault 4, що став символом універсальності та свободи. Дрейфус прагнув створити машину для всіх – міських жителів, фермерів, чоловіків і жінок, яка б підходила як для роботи, так і для відпочинку. Renault 4 запам'ятався своєю практичністю, простотою в управлінні та популярністю. Це був автомобіль, який досяг справді феноменальних показників, адже був проданий у більше ніж 8 мільйонів одиниць на 5 континентах і в більш ніж 100 країнах протягом 30 років, що зробило його найбільш продаваною моделлю Renault на світовому рівні. Renault 4 e-Tech зберігає універсальність свого легендарного попередника, адаптуючись до сучасних вимог електричної мобільності. Цей електромобіль, як заявляє автовиробник, ідеально підходить для повсякденного використання, сімейних подорожей та активного відпочинку, пропонуючи просторий багажник і комфорт для водіїв. В рамках стратегії Renaulution він поєднує традиції з новими технологіями, дозволяючи кожному відчути переваги електротранспорту. Renault 4 e-Tech виглядає більш сучасно, але має квадратний кузов, схожий на оригінальний Renault 4. Стильні ретро-футуристичні лінії нового Renault гармонійно поєднуються з сучасними технологіями. У передній частині привертає увагу темна панель на місці решітки радіатора, яка візуально об'єднана з компактними світлодіодними фарами та логотипом Renault у центрі. Інженери доклали зусиль, щоб перетворити класичні заокруглені фари на сучасний еквівалент. Сучасні трисекційні задні ліхтарі з LED-підписом також відсилають до оригінального дизайну 60-х років. Характерні смуги на дверях і збережений дизайн даху нагадують про попередника, додаючи сучасного шарму. Задні двері розширені для додаткової практичності, а щоб полегшити завантаження-розвантаження вантажу, кришка багажника продовжується в задньому бампері, а отвір багажного відділення знаходиться лише на відстані 61 см від землі. А сам багажник має об'єм 420 літрів, але про це згодом. Елегантний компакт-кросовер отримав також додаткову пластикову обшивку кузова. Однією з цікавих особливостей є опціональний розсувний тканинний дах з електроприводом. Звичайний дах доповнений рейлінгами, які надають автомобілю ще більше пригодницького духу. Renault пропонує 3 лінійки комплектацій, починаючи з Evolution, потім Techno та закінчуючи Iconic. Усього на вибір пропонується 7 кольорів кузова. Ви можете вибрати власний дизайн даху, а за бажанням Renault також може пофарбувати передній капот у чорний колір. Цікаво, що автовиробник пропонує загалом 670 можливих комбінацій для персоналізації екстер'єру та інтер'єру. Новинка помітно більша за свого історичного предка та за габаритами трохи менша, ніж Renault Duster. У кросовера довжина 4140 мм при колісній базі 2620 мм. Ширина та висота електрокара становить 1770 та 1570 мм відповідно. У компанії заявили, що модель підходить для використання у міських умовах та на легкому бездоріжжі. Цьому сприяє дорожній просвіт у 181 мм та 18-дюймові колеса. Renault 4 e-Tech заснований на платформі AMP Air Small. Він пропонує 2 варіанти електричної силової установки. Базова версія Urban Range складається з електромотора потужністю 120 кінських сил, 225 ньютон-метр крутного моменту та літій-іонної батареї на 40 кВт-годин. Друга версія Comfort оснащена електромотором потужністю 150 кінських сил, 245 ньютон-метр крутного та літій-іонної батареї на 52 кВт-години. Запас ходу у базової версії становить 300 км, а у топової версії – 400 км за міжнародним циклом WLTP. Привід тільки передній. Потужніший двигун забезпечує розгін від 0 до 100 км на годину менш ніж за 8,5 секунд та досягає максимальної швидкості на позначці 150 км на годину. Батарею можна заряджати постійним струмом потужністю до 100 кВт.
У цьому випадку знадобиться від 22 до 25 хвилин в залежності від ємності батареї, щоб відновити запас енергії з 15 до 80%. Також підтримується двонаправлена зарядка на 11 кВт, щоб перетворити четвірку на джерело енергії. Автовиробник вказує мінімальну вагу 1410 кг для версії з меншим акумулятором. Це число зросте, якщо обрати більший акумулятор та встановити додаткове обладнання. Renault зазначає максимальну тягову здатність 750 кг. Базова модель має 3 режими рекуперації, які можна міняти підкермовими пелюстками. Починаючи з версії Техно, додається однопедальний режим руху. У цьому режимі автомобіль повністю зупиняється при відпусканні акселератора педалі. Однак під час руху заднім ходом у цьому режимі понижаюча передача залишається включеною. Renault 4 також має додаткову систему розширеного щеплення з режимами руху сніг та всюдихід для легкого бездоріжжя. Ці режими впливають на гальмівну систему та систему ESP. Новинка отримала багатоважельну незалежну підвіску як на передній, так і на задній осі. При цьому небагато автомобілів цього класу можуть похвалитися такою підвіскою саме ззаду. У салоні домінують 2 екрани. За кермом знаходиться 10- і 1-дюймовий дисплей цифрової панелі приладів, 7 дюймів у моделі початкового рівня. Центральний сенсорний екран має розмір 10 дюймів у всіх моделях та містить мультимедійну систему OpenAir Link, включаючи сервіси Google, такі як карти. За словами Renault, на довших маршрутах навігаційна система автоматично шукає необхідні зарядні станції. Пристрої Android та Apple можна підключити до інформаційно-розважальної системи. В Renault 4 також є на борту цифровий аватар Renault, який завдяки підключенню до ChatGPT відповідає на питання, а також може давати поради, як ефективно управляти автомобілем. Поза автомобіля власники можуть спілкуватися з Renault через програму для смартфона My Renault. Віртуальний супутник також вказує інтервали технічного обслуговування і стан деталей, які зношуються. Є слот для бездротової зарядки смартфона. Також серед опцій є 410-ваттна акустика Harman Kardon з 9 динаміками. За даними компанії, в обробці інтер'єру використовується до 88% переробленого пластику, який має високу якість і виглядає на високому рівні. Зокрема, базова версія Evolution пропонує яскраві поєднання кольорів. Наступна версія Техно має сидіння з джинсовими чохлами і панель приладів, покриту стьобаною клітчастою тканиною. Нарешті, топ-версія Iconic має чохли на сидіннях з малюнком гусячі лапки та жовтим рядком, які складаються з суміші тканини і штучної шкіри, що добре вписуються в ідею ретро-футуристичного дизайну. Renault пропонує безліч різних чохлів, відсіків та гумових килимків для індивідуалізації інтер'єру. Згаданий рулонний дах доступний як для комплектацій Техно, так і для Iconic. Він відкривається та закривається натисканням кнопки. Демонструючи свою універсальність, Renault 4 поєднує в собі винятковий простір у багажнику. Доступно 420 літрів багажного простору, хоча на окрему згадку заслуговує невелика висота вантажного порога в 61 см. Під підлогою є ще 35-літровий відсік для зарядного кабелю, а продумані відсіки для зберігання речей по всьому салону пропонують додаткові 23 літри. Заднє сидіння можна скласти у співвідношенні 60/40, звільнивши близько 1400 літрів для зберігання речей. Всього на борту є 26 допоміжних систем, у тому числі помічник екстреного гальмування заднім ходом, попередження про виїзд спереду і ззаду і помічник екстреного утримання смуги руху. Завдяки поєднанню адаптивного круїз-контролю з функцією зупинки та руху та звичайного помічника з утримання смуги руху можливе автономне водіння ADAS 2-го рівня. 5 систем допомоги, які водій використовує найчастіше, можна налаштувати та визначити відповідно до власних побажань, а потім активувати безпосередньо з обраними налаштуваннями за допомогою перемикача поряд із кермовим колесом. Після свого публічного дебюту цього тижня на Паризькому автосалоні новий Renault 4 почне вироблятися навесні наступного року та потім надійде до дилерських центрів у Європі.
Ціна поки що не оголошується, але експерти прогнозують, що вартість новинки буде починатися від 30-32 тисяч євро. Рено продовжує свою стратегію відродження класичних моделей в електрифікованій версії. Рено 4 є другою такою моделлю після запуску Рено 5. Цей компактний електромобіль розроблений як практичний помічник для повсякденного використання зі зручним багажником і безліччю місць для зберігання. Генеральний директор бренду Рено зазначив, що автомобіль здатний задовольнити найрізноманітніші повсякденні потреби. Це мейнстрімний електромобіль, що йде в ногу з часом, з безліччю корисних технологій для водіння та комфорту. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.